Так, 100 мм. 100 мм есть. Зараз дивимося на тиск 100 мм у нас. Хорошо. Половорота. Угу. Один оборот 220. І ще півоборота. Півоборота 250. 250. Хіба треба нам тиск більше, тобто гарантовано пульсу. Пульсації немає. Пульсації нема і не може бути. Тобто вже є, напевне, що біль, так? Да? Є біль. А на два оборота, на два повних оборота вже, напевне, що біль сильний. Біль дуже сильний. Понад 300 і, понад 300. Думаєте, чи треба більше двох оборотів, якщо правильно затягнутий турнікет, і чи треба 5-6 оборотів, які іноді його тестують?